Хотів показати двохосний сонячний трекер, який керується автоматикою Sonic. Трекер збудований в 22-му році, кінець весни, початок літа. Хотів запустити трекер в роботу з початку весни, але війна внесла свої корективи. Так, трекер складається з двох столів, на якому спочатку було сонячних панелей на 30 кВт, потім після запуску в роботу докупив і доставив ще панелей на 7,5 кВт. Орієнтація панелей по осі X – це захід-схід, здійснюється одним мотор-редуктором. На два столи потужність мотора 750 Вт, працює від трьох фаз. Редуктор видає біля 20 обертів на хвилину. З'єднуються два столи тягою, яка посилена, оскільки тут доволі значні вітрові нагрузки на цю тягу. Змонтував все в монтажній коробці, правда, монтажна коробка вийшла замало, та оскільки досвіду монтажу не мав, вийшло не зовсім гарно, але поки що працює. Надалі, можливо, перероблю. В Sonic є можливість і в ручному режимі, і автоматичному керувати панелями. Зараз включаю ручний режим, щоб показати, як все працює. Зараз панелі пішли з сходу на захід по осі X, поворот пішов. Столи повертаються і кріпляться на самоцентруючихся підшипниках. Час повороту східного на західне положення займає близько 7 хвилин. Оптимальне положення панелі вибирають з допомогою фотодатчика, який йде в комплекті з автоматикою Sonic, і орієнтуються в оптимальному положенні, щоб максималізувати виробіток електроенергії. Керування панелями по осі Y південь-північ здійснюється за допомогою двох таких самих мотор-редукторів. Зараз включу. Які працюють синхронно. Вони підвішені на самих столах. Панелі приєднані через одну сплошну тягу. За допомогою рычагів здійснюється поворот північ-південь. Також розміщені, щоб не допустити механічних пошкоджень трекера, кінцевики, механічні і гіркони, які дублюють один одного. Тобто, щоб не допустити виходу за робочі положення. Розміщені кінцевики, як на мотор-редукторі, який повертає самі панелі, так і на редукторі, який повертає столи. Також поставив анімометр, який при вітрі
який перевищує, ну я в себе виставив 14 метрів на секунду, паркує панелі в положення, в якому саме мінімальне вітрове навантаження. Керування автоматикою таке Соняху здійснюється через діоди автомобільні, релюшки та електромагнітні пускачі, які безпосередньо вже керують трьохвозними моторами методом перекидання фаз. Самі панелі закріплені та повертаються на втулках. Також поставив, щоб зменшити розхитування рядів, поставив автомобільні амортизатори, які при вітрових навантаженнях зменшують розхитування рядів.